Радіо НВ. Напіввечір на Радіо НВ. Михайло Шаманов. 16 година і 7 хвилин. Ви слухаєте Радіо НВ. З вами я, мене звати Михайло Шаманов. Оцінюємо інавгурацію 6-го президента України, промову Володимира Зеленського у Верховній Раді, а також заяви про розпуск парламенту. У нас в студії Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Пане Олександре, добрий день. Добрий день. Давайте почнемо з того, що, в цілому, як вам інавгурація? Як на мене... Як перформанс. Давно просто у нас не було інавгурації. Як, 5 років тому. Але, за великим рахунком, надзвичайно важливо, що в Україні вже фактично склалася політична традиція демократичного передавання влади від одного президента до іншого. І це вже входить в таку певну процедуру. Крім Януковича, звичайно. Крім Януковича, але це особливий випадок. І знову ж таки, це якраз... показник України як демократичного суспільства і суспільства, де відбуваються певні, знаєте, такі запобіжники від авторитаризму, від диктатури і так далі. Тому головне, як мені здається, це якраз механізми демократичної передачі влади. Фактично Україна знову засвідчила, що вона є європейською країною. І вочевидь, знаєте, демократія є процедура, такий сталий твердження, і, в принципі, Україна показує, що, як мінімум, в питанні передачі влади, інавгурації, це дійсно демократія. Щодо інших речей, от тут будемо дивитися, в тому числі це стосується і сьогоднішніх заяв новообраного президента. А давайте з найгарячішою тоді почнемо, про те, що от президент Зеленський заявив, що я розпускаю Верховну Раду. Даю вам 2 місяці, тобто я так розумію, що він дав, звичайно, що багато відразу є тлумачень, 2 місяці він дав парламенту на те, щоб ухвалити закон, зокрема, Виборчий кодекс і закон про зняття депутатської недоторканності. Не було, до речі, слів про закон про імпічмент. Так, я теж звернув увагу. Але і по-різному це сприйняли і депутати, мовляв, там БПП, Народний фронт, кажете, ми готові, давайте. Але якщо згадати там дату, як вони обрали дату інавгурації, і відповідно Народний фронт вийшов з коаліції, це теж було такі намагання затягнути або дати неможливість Зеленському парламент розпустити. От є питання, в тому числі щодо заяви Зеленського, бо вочевидь треба подивитися і сам указ, де будуть визначені формальні ознаки і причини того, що Верховна Рада буде розпущена, бо за великим рахунком є велика проблема в тому, що сама процедура розпаду коаліції, вона не визначена в законі. Колись це було визначено в законі про регламент, потім, коли Янукович повернув стару конституцію, там цілий розділ викинули, і фактично там є взагалі, як кажуть, перекоси на місцях, бо, наприклад, за конституцією, якщо президента строково позбавляється влади, його обов'язки виконує спікер, а в законі про регламент написано, що прем'єр-міністр. І вочевидь, от є такі нестиковки, які дозволяють, скажімо так, оперувати можливістю розпуску Верховної Ради. Але з точки зору, як на мене, правової, це достатньо сумнівне рішення, бо воно ґрунтується не на самому парламенті, не на подіях, які відбуваються в парламенті, а на сторонніх моментах, то тут, вочевидь, кажуть, що це рішення суду про списки, про кількість депутатів, але, знову ж таки, є різні трактування, бо за Конституцією коаліцію складають не окремі депутати, а фракції. І з політичної точки зору можна казати все, що завгодно, але всі ці роки коаліція де-факто працювала, були прийняті важливі закони, в тому числі регулярно приймалися закони про бюджет, що є ознакою якраз політичної діяльності коаліції.
І от кажуть про те, що нібито президент Зеленський виконує свою є такий соціальний запит про цей розпуск парламенту, тому що в чому, власне, цей парламент вже не звинувачували. І от якраз рівень довіри нібито, хоча кажуть про ці 4%, я вже казав в ефірі про те, що я не пам'ятаю, про який зараз рівень, ну, відповідно, низький рівень довіри зараз до Верховної Ради. І от це мав би і виконати Володимир Зеленський, таким чином він розпустив. Але демократія – це, на жаль, і бюрократія також. В тому числі так. Так, і от якраз Зеленський має юридичні підстави, але ми їх поки що не почули. Це означає, що зараз команда Зеленського їх шукає, відбувається консультація, зокрема, і завтра будуть погодження і консультації з главами фракцій. Я думаю, що команда Зеленського якраз вже знайшла якісь формулювання для того, щоб розпустити Верховну Раду, а консультації з главами фракції потребує, вимагає Конституція, згідно з якою спочатку відбувається консультація, а потім президент розпускає Верховну Раду. Тут цікаво, в першу чергу, наскільки сама Верховна Рада, її керівництво, лідери фракцій погодяться з цим рішенням, оскільки, вочевидь, є можливість, наприклад, оскарження цього указу в Конституційному суді. І знову ж таки, це... Питання, скільки він ще буде розглядати. Скільки розглядатись, але уявіть собі ситуацію, коли Верховна Рада, наприклад, розпускається, починається виборчий процес, а потім раз, і Конституційний суд каже, що указ неконституційний. Знову ж таки, це і політична криза, яка буде поглиблюватись. І тому, вочевидь, можна зрозуміти, що цей указ і заява президента Зеленського, вона політично вмотивована. Це вмотивовано політичною доцільністю, але з правової точки зору є багато моментів, які є сумнівними. І отут величезне питання, що буде далі відбуватися. Відповідно, парламент може встати в позу і сказати, що ну або подати до Конституційного суду, але знову ж таки невідомо, скільки це буде відбуватися. Але ми всі прекрасно розуміємо, і, мабуть, в команді Зеленського також, що поки парламент не розпущений і він працює, це означає, що через парламент Зеленський, зокрема, має затверджувати членів своєї команди, міністра оборони, безумовно, міністра внутрішніх справ. А тут вже питання, чи піде на це парламент? Тут питання, знаєте, в чому? Уявимо собі, що парламент розпущений, що починається відлік часу 2 місяці до дня голосування. В парламенті як мінімум половина мажоритарників. Це може означати, що ці мажоритарники встають і їдуть по округах вести виборчі кампанії. І вочевидь, що таким чином у парламенті просто може не бути відповідних голосів для того, щоб приймати ті важливі закони, на яких наполягав пан Зеленський. Більше того, якщо починається відлік щодо виборів, під час виборів не можна вносити зміни до виборчого законодавства. Вочевидь, вибори відбуваються вже 100% за старим законодавством. І таких але можна назвати достатньо багато. І таким чином, вочевидь, ситуація консервується, але натомість, знову ж таки, я думаю, команда Зеленського сподівається отримати більшість в парламенті, сформувати коаліцію і призначити свій уряд. А от тут же питання, тому що або позачергові, або чергові вибори, за словами Зеленського, він хоче проводити якраз за новим виборчим кодексом, ну, без мажоритарки. От я думаю, що, знову ж таки, поки що перше враження від інавгураційної промови, що певним чином вона перейшла з серіалу. І певні заяви, вони базуються саме на уявленнях пана Зеленського про українську політику, які перейшли з серіалу, бо дуже багато речей, заяв, вони або не входять в компетенцію президента, але є неможливими, як повернення до України українців, як уряд, який має подати відставку, тому що не зроблено те, але ми знаємо, що фактично причиною того, що є в країні, є якраз чверті століття, в які Україна допускала системні проблеми, які накопичилися і призвели в тому числі до агресії Росії, до економічних проблем, які треба виправляти. І вочевидь, заява пана Зеленського про те, що і уряд має написати заяви про звільнення, і Верховна Рада має фактично
погодитись на достроковий розпуск і прийняти необхідні закони, це фактично він продовжує от свою виборчу кампанію в сенсі «я проти системи, я проти всіх», але тут вже він вже є посадовою особою, він є главою держави, і протиставляти себе іншим інституціям в парламентсько-президентській республіці, це дійсно може бути причиною серйозної політичної кризи, дуже глибокої. Якраз про політичну кризу. От, зважаючи на категоричний тон промови Зеленського у Верховній Раді, от, чи буде його співпраця з депутатами мати результати? Бо дехто з народних депутатів вже говорить про хамство новообраного президента, а хтось навпаки називає його щирим і чесним. Чи будуть парламентарі адаптуватися під стиль ведення політики Зеленського або, можливо, будуть вступати в конфлікт? Тут знову ж таки питання до народних депутатів. І вочевидь, що ми бачили і голосування за дату інавгурації, вона була в тому числі спричинена відеозверненнями пана Зеленського. І подейкують, що якраз тон цих заяв, він спричинив те, що народні депутати вирішили трохи вказати на місце новообраного президенту. І, вочевидь, як мінімум, що серед народних депутатів така тональність, вона не додає додаткових голосів. Вочевидь, є хтось, хто готовий співпрацювати, хто готовий голосувати, але є частина, які вагалися, але вони можуть якраз хитнутися в інший бік. Там, давайте згадаємо, вже під час інавгураційної промови Олег так. Ляшко намагався поправити президента, коли той почав російською мовою говорити, причому, звертаючись до так, жителів тимчасово окупованого Криму і Донбасу. Причому напередодні він якраз і казав про те, що він готовий створити нову коаліцію, готовий співпрацювати. І, вочевидь, от всі ці людські речі, вони можуть позначитись на подальшій співпраці. І тут, до речі, є один цікавий момент. Що якщо відбудуться дострокові вибори до Верховної Ради, і вочевидь, що команда Зеленського сподівається на гучну перемогу, більшість в новій Верховній Раді і формування свого уряду. Але якщо відбудеться трохи протилежно, що або Верховній Раді буде неможливо сформувати більшість, і це буде таке болото, де буде потрібно шукати ситуативних союзів щодо кожного голосування. А це, до речі, це вже дипломатичні речі, і тут така тональність не призведе до доброго. Або це буде більшість, яка буде ворожою до пана Зеленського. І тут починається пастка, тому що парламент, який розпущений достроково, і в якому, навіть якщо не буде сформована коаліція, не можна розпускати протягом року. Тут цікаво ще, знаєте про що, знову ж таки, за яким законом, виборчим кодексом відбудуться вибори, тому що, якщо казати там про 225 мажоритарників, там вони теж дуже часто кон'юнктурні, тобто у кого влада, тоді я, власне, буду вступати саме в цю фракцію, це теж величезне питання. Тут питання в чому, що давайте згадаємо, що раніше у нас вже відбувалося перехід до пропорційної системи, але це відбулося, коли було дві великі фракції БЮТ і Партія регіонів, у яких було велика кількість мажоритарників, які отримали гарантії в списку, було 226 голосів, і вони перейшли до чистої пропорціоналки. Зараз ситуація, коли мажоритарники, вони відокремлені від більшості політичних сил, і, вочевидь, вони грають свою гру. А якщо ми продовжимо зараз так. нашу розмову. Я нагадаю, у нас в студії Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Зараз реклама і новини. Напіввечір. На радіо ННВ. Ще
16 година і 25 хвилин. Ви слухаєте Радіо НВ. Нагадаю, що ми зараз оцінюємо інавгурацію 6-го президента України, його промову, а також заяву про розпуск парламенту з гостем. Це Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Ви можете поставити свої запитання або телефоном 044-237-0353, або у Вайбері 067-670-2057. Отже, ми закінчили на чому? На те, що, власне, от певний вже такі паростки конфлікту між новим президентом і старим парламентом відбувається. Питання, що буде далі, чи все-таки буде залежати від певних знаходжень компромісів, які, можливо, завтра відбудуться? Я думаю, завтра відбудеться більшою мірою формальна зустріч, як того вимагає Конституція. Бо вочевидь те, що Зеленський сказав це під час інавгураційної промови, мені здається, знаєте, як у судді, який достав вже червону картку і показав футболіста, він не відмінить це рішення. Тут, скоріше за все, мова йде про реакцію парламенту. А тут якраз гравець ще з поля не пішов, і питання, яка буде його поведінка. Бо іноді ми бачимо, що починається з кулаками на суддю. Безумовно, і отут цікава дійсно позиція парламенту і яким чином він буде реагувати. Чи погодиться в більшості своєї, чи буде оскаржувати це рішення, наприклад, в Конституційному суді і так далі. І від цього достатньо багато буде залежати. І ми побачимо, якраз яка більшість формується в парламенті. Антипрезидентська хоча б на ці два місяці. Чи буде певним чином підтримувати його рішення, в тому числі от і кадрові. Ну і давайте ще далі згадаємо кілька його заяв цікавих. Та? Перш за все він сказав про те, що потрібно припинити вогонь на Донбасі. Але ми прекрасно розуміємо, всі люди, які з логікою, що це не від його, власне, від Незеленського залежить. Безумовно. Дуже часто. Безумовно. І з одного боку позитивно те, що було сказано, що початок переговорів – це повернення всіх військовополонених. Але з іншого боку заяву про те, що готовий на все, щоб припинили стріляти, бо тут є нюанси, оскільки навіть якщо припустити формальне дотримання питання про збереження територіальної цілісності України, Росія, в принципі, цьому не заперечує, що вона хоче передати всі ці території в Україну, склад України назад, але на своїх умовах, в умовах якогось там утворення автономного, який може накладати право вето на зовнішню політику, яке фактично є анклавами підконтрольними Росії, але де-факто, де-юре, вони знаходяться в складі України. І вочевидь, от це теж така червона лінія, яка не була накреслена, крім тих двох, про територіальну цілісність і так далі. Тут ще цікава його заява про те, що от треба, він закликав парламент звільнити голів силових структур СБУ, ГПУ і Міноборони. Наскільки відомо, вже і Василь Грицак, як голова СБУ, і Полторак написали заяви. От тут питання процедурне більше, яке цілий день от нас цікавить, зокрема в редакції. За процедурою, все-таки парламент має звільняти цих голів. Я розумію, що Луценко ж не написав заяви, тому, можливо, там зараз збирають підписи. Але от якщо люди самі написали заяви... Все одно, от по Грицаку, по генеральному прокурору, по Полтораку? Так, парламент голосує за їх відставку, а потім голосує за запропоновані кандидатури. І тому, вочевидь, що парламент, згадуємо, парламентсько-президентська республіка, де навіть більшість персон по президентській квоті, вони затверджуються парламентом, і навіть їх звільнення теж залежить від парламенту. Тобто спочатку парламент таки має звільнити їх, а потім вже пропонує Зеленський... За великим рахунком, давайте згадаємо, що Зеленський заявив про це, але було б добре, якби в парламенті вже були подання на звільнення цих осіб від самого президента. Досі ми не знаємо, до речі, от нових креатур президента, ані голову СБУ, ані генерального прокурора, ані міністра оборони, голову Нацбанку, міністра закордонних справ. Безумовно, але тут питання, знову ж таки, мені здається, від персоналі буде залежати ставлення парламенту, бо
якщо це будуть якісь одіозні особи, вочевидь, що парламент за них не проголосує. Цікаво, це от таке моє власне суб'єктивно. Тобто Зеленський – це президент-інтрига. Спочатку він оголошує про розпуск парламенту, але невідомо за що поки що. Так само він хоче звільнити голів силових структур, але невідомо, хто будуть наступники. І от таких, знову ж таки, країна але, що буде далі, от постійно виникають. Така певна інтрига, анонс. Так, і в принципі, ми це бачили під час виборчої кампанії, коли нам дійсно постійно інтригували, обіцяли, але кампанія так і закінчилася, і ми так і не побачили команди пана Зеленського. Мається на увазі якраз ті люди, які будуть посідати посади за президентською вертикалью і фактично здійснювати його політику. В тому числі, наприклад, пан Зеленський може одноосібно призначити і главу адміністрації, і секретаря РНБО. Це ж стосується, наприклад, і військових, в тому числі начальника Генерального штабу і так далі. Це фігури дуже визначні, особливо в умовах війни з Росією, і саме від цього буде залежати і, в принципі, ситуація на фронті. Зеленський закликав також Кабмін піти у відставку. І от тут вже питання, ми ж знаємо, що в Україні існує безперервність влади. Так. Це означає, що тобто наступний Кабмін, навіть якщо вони напишуть заяви, це не означає, та вони можуть там піти у відставку, але тоді все одно виконувати обов'язки будуть заступники. Безумовно. Тому що інакше в країні не можна. Безумовно, ну, в принципі, у нас, якщо, наприклад, уряд йде у відставку, то у відставку йде прем'єр, його обов'язки виконує зазвичай перший віце-прем'єр-міністр, і міністри виконують обов'язки до того моменту, коли буде призначено новий уряд. Тому дійсно таким чином досягається сталість влади, і це дозволяє не утворювати такого владного вакууму. Але знову ж таки, пан Зеленський закликав написати заяви про відставку, але таким чином, вочевидь, треба вже розуміти, що в парламенті має бути більшість, яка призначить нових міністрів. Бо за великим рахунком, виконуючий обов'язки забезпечує сталість влади, але чинний міністр за повноваженням все ж таки набагато краще, ніж виконуючий обов'язки. Але це означає, де-факто коаліції немає, дали 30 днів на формування нової коаліції. Якщо буде нова коаліція, це означатиме де-юре і де-факто, що треба формувати новий уряд? Так, нова Конституцією нова коаліція формується протягом 30 днів, і ця нова коаліція, якщо вона формується, протягом ще одних 30 днів має представити новий уряд. Але тут щодо цього парламенту є один нюанс. За Конституцією коаліцію формують фракції. І давайте згадаємо, коли розпалася коаліція з 5 фракцій і була утворена нова коаліція «Народний фронт» «Блок Петра Порошенка». «Блок Петра Порошенка» добирав безфракційних до свого списку, щоб було кількісно 226 депутатів в цій коаліції. Це був 2016, коли, власне, «Самопоміч» пішла за коаліцію. Так, і «Батьківщина». І Ляшко. От цікаво, що якраз Ляшко дуже часто про це казав, но де-юре він так, здається, і не вийшов. Тобто, так чи інакше, коаліція була ситуативна дуже часто. Ну, скажімо так, формально вона була утворена, було підписано коаліційну угоду, було оголошено про створення коаліції у складі Народного фронту блоку Петра Порошенка, було переформатовано уряд. І таким чином далі були ситуативні голосування, які дуже часто набирали навіть конституційну більшість. Давайте згадаємо і внесення змін до Конституції про європейську та євроатлантичну інтеграцію, про закон про мову і так далі. Такі от якраз голосування, вони дуже промовисто показували, що і стратегічних питань у цьому парламенті була конституційна більшість. І це, в принципі, важливо. І тому я вважаю, що якраз цей парламент ледь не перший в Україні, який знав, який напрям, і віддати йому все ж таки належне, що завдяки цьому парламенту саме було прийнято дуже багато важливих законів щодо реформування країни, починаючи від системи ProZorro і реформування освіти, реформування системи охорони здоров'я і так далі. І вочевидь, що ці рішення, вони
мають певний час на виконання, і тому дадуть свої результати хто раніше, хто пізніше. Але, наприклад, система Прозоро вже заощадила для українського бюджету 80 мільярдів гривень. Не можу не згадати конспірологічних питань, тому що от будь-яка процедура, церемонія, це завжди купа запитань. Значить, сьогодні впало посвідчення, власне, гвардієць, який тримав на подушці це посвідчення президента, воно просто впало, і відразу всі побачили в цьому знак, тому що всі відразу почали згадувати двері, які закрилися перед Януковичем, гвардійця, який знепритомнив під час церемонії Порошенка і все інше. Хтось вгледів сьогодні перевернуті державні прапори перед Верховною Радою. Та, дійсно, вони були, я не знаю, чому так сталося. І відразу купа конспірологічних версій, а що ж буде далі, чи протримується Зеленський от власне на цій посаді 5 років, як він і обіцяв. Так. Він сказав, що він іде на одну каденцію. Дійсно цікаво, але знаєте, іронія долі в тому, що якраз таке ставлення до усіх цих знаків сформувалося більшою частиною тих людей, які підтримували Зеленського. Бо всі ці розмови про гвардійця, який впав, якраз були від його прихильників. І зараз от достатньо цікава річ, що в українській політиці дійсно дуже багато уваги приділяють таким знакам, якимось ірраціональним речам. Ну, в принципі, мені здається, це логічно, бо українська політика дуже часто це річ дуже ірраціональна, і дуже багато речей приймається емоційно. І тому, вочевидь, такі конспірологічні речі, вони і дають можливість поговорити, дають можливість порозмірковувати. Ну і, в принципі, я думаю, що да, от ця подія буде переслідувати достатньо довго. Ну, а якщо... А потім можна буде сказати, а ви пам'ятаєте, я ж так казав... Ну, як сталося з Януковичем, коли зачинилися двері, і потім, коли він втік, всі згадали, що, а ви знаєте, пам'ятаєте, все це було і раніше, і той вінок, який впав йому на голову, і так далі. Тому, очевидно, скажімо так, ця подія, безумовно, буде переслідувати пана Зеленського всю його президентську каденцію. Ну, принаймні, от це мої суб'єктивні такі враження і спостереження, Зеленський не боїться бути смішним. Мається на увазі, ну, можна, звичайно, певним чином сказати, що він досі от грає роль президента, а з іншого боку, ну, як він сьогодні, наприклад, йшов до парламенту і там просто вітав всіх своїх прихильників, навіть поцілував Кошового в лисину, як колись це зробила збірна Франції з Бартезом, хто не знає. Але, з одного боку, ну мені подобається така поведінка. Це, от знаєте, такий не пафос-пафос і не паркет, як то кажуть. Президент, звичайно, жива людина. От величезне питання ще, куди буде перший візит президента Зеленського? Тому що зараз кажуть, це може бути Вашингтон, це може бути Брюссель, Берлін або, наприклад, Москва. Ну, чесно кажучи, до Москви це було в українські традиції до 2014 року, коли ледь не завжди перший візит українського лідера був до Москви. Але, знову ж таки, це буде порушенням того, що сам Зеленський заявив під час інавгураційної промови про те, що початок розмови має початися тільки після того, як будуть повернуті всі українські військовополонені. І, вочевидь, якщо цього не станеться, тому я все ж таки думаю, що Зеленський не піде на цей крок. А щодо візиту в Вашингтон чи Брюссель, подивимось, було б цікаво, наприклад, якщо б цей візит стався дійсно до Вашингтону. Дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. Ми продовжимо після реклами і новин. Не перемикайте. Піввечір на радіо НВ. 16 година та 42 хвилини. Ви слухаєте радіо НВ. До речі, я досі не оголосив результати голосування. Виправляюсь. Ми питали вас про розпуск парламенту. Він призведе до 50...
8,5% сказали про оновлення Верховної Ради у випадку розпуску парламенту. 32% звинувачення, що Зеленський порушує законодавство, і відповідно 9% каже про це, що це може заблокувати будь-які рішення влади на півроку. Далі поговоримо про портрети президентів. Президент України Володимир Зеленський закликав чиновників не вішати в кабінетах його портрети, натомість розмістити там фотографії своїх дітей, ухвалюючи те чи інше рішення, дивитись в очі їм. Цитую, ми збудуємо країну інших можливостей. Це де всі рівні перед законом, де є чесні та прозорі правила гри одні для всіх, а для цього до влади повинні прийти люди, які служитимуть народу. Я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень, бо президент не ікона, не ідол, президент – це не портрет, сказав Володимир Зеленський з трибуни парламенту під час інавгурації. Питання, на вашу думку, портрети президентів в кабінетах – це радянщина чи, можливо, звичайна бюрократична традиція? І от цікаво, я можете собі уявити, звертаюсь до слухачів, от якщо б ви стали чиновником, чий портрет ви повісили в кабінетах? 044-2 в своєму кабінеті, власне, 044-237-0353, вартість дзвінка згідно з тарифами вашого оператора, або можете нам писати у Viber 067-670-2057. Я вас слухаю. Добрий день. Алло, прикрутіть, будь ласка, ваш приймач. Добрий день. Добрий. Максим, Харків. Ви знаєте, я абсолютно согласен з мнением Зеленського, що не нужно вешать портрети, потому что абсолютно, как вы говорите, что это совковость, или как вы сказали. Радянщина. Я надеюсь, что вообще с Зеленским придет глобально новое понимание вообще политики, отношение к ней, не как власть, а чтобы это мы понимали, что это менеджеры, которых мы нанимаем на работу, чтобы они соответствовали этим качествам, чтобы они были не какими-то там недосягаемыми иконами, там тот же президент, а чтобы президент был с народом. Как, добре, чому портрет ви б в своєму кабінеті повісили? Ну, я б, чесно сказати, Владимир абсолютно правильно сказав, повісити портрет или фотографії своїх дітей і смотреть на них, ради кого ти строїш страну, делаєш законодательство і виконуєш свій долг. Абсолютно он вірно сказав, я вважаю. Дякую, почули вас. 067-670-2057. Я хочу нагадати, от взагалі, звідки взялася ця традиція. В Російській імперії серед чиновників було заведено вішати портрети царя. Адже чиновник – це представник влади, а цар, як відомо, в Росії був самодержцем. Вся повнота влади була зосереджена в його руках, і так досягалася візуалізація влади. Згадаємо радянські часи, в кабінетах можна було побачити цілі вернісажі портретів. На зміну царям прийшли обличчя, портрети членів політбюро, міністрів, безпосередніх начальників. Ну, і, відповідно, хтось фанатично вірив в партію, а хтось робив так кар'єру. Давайте згадаємо про те, як почали знімати портрети Сталіна вже після 50-х років. Взагалі, портрети були елементом культу особи за радянських часів. Партійна ідеологія витісняла релігію. І, відповідно, замість ікон почали тоді вішати портрети. От, до речі, в Італії часто можна бачити розп'яття в кабінетах чиновників, а у Німеччині популярні картини. В США в кабінеті майже кожного чиновника є національний прапор і портрет президента. Подекуди можна побачити портрети Авраама Лінкольна, 16-го президента Америки, за часів якого було скасовано рабство. В Англії деякі шанувальники монархії можуть повісити в себе портрет королеви Англії або іншої монаршої особи на свій розсуд. 044-237-0353. Ми вас вітаємо. Як вас звати? Прикрутіть, будь ласка, приймач, і ми вас слухаємо. Доброго дня, Руслан Київ. Я б, ну, що б я зробив? Я б відмовився від примусу, це перше. Тобто примушувати будь-що там вішати на стіни в своїх кабінетах владних, персональних чи не персональних, тому що навіть дітей, тому що хтось буде з чистою совістю дивитись на дітей і приймати рішення, які можуть повпливати на користь громади, на користь їхніх дітей. О,
тому я категорично проти. Я, наприклад, не проти, якщо б в цих кабінетах висіли досягнення тих людей, досягнення тих громад, які є на місцях. От. Хто хоче повісити Володимира, хай вісить Володимира. Хто хоче ікону, хай вішає ікону. Головне, щоб це не було примусово наказано вішати або не вішати. Ось от що, в чому справа. Бо завжди цікавіше подивитися на досягнення цього чиновника чи менеджера, якого вибрали ці оці люди. І ну, щоб ці люди могли зайти в кабінет і побачити, ага, ось наша дорога, ось наш ліс, ось наш, не знаю, садочок відбудований. Таке. Тобто перемоги так, вішати. Дякую, зрозуміло. Я хочу згадати цікаву історію, можливо, вона доцільна якраз зараз, про те, що колись була така радіостанція, не буду називати її, коли журналісти робили, ну, одна з регіональних радіостанцій, і туди ми приїхали, відповідно, робити їм тренінг, і серед нас був продюсер BBC, і коли їх запитали журналістів, для кого ви все це робите, тобто для кого ви, власне, там, знімаєте сюжети, радіорепортажі робите, вони задумалися, ну, відповідно, кажуть, для наших там мешканців, для громадян. А ви їх знаєте? Вони кажуть, ні. Тоді просто наступного дня послали людину з фотоапаратом і просто нафотографували кілька портретів, ну, не кілька, там було пару десятків цих фотопортретів, і от якраз британський продюсер просто в ньюзрумі повісив ці портрети і кажуть, коли ви робите будь-який репортаж, будь-яку інформацію, ви дивіться на цих людей, які на портретах, і згадуйте, для кого ви все це робите. Відповідно, мабуть, і стратегія у Зеленського така сама, тому що, перш за все, в цій країні будуть жити наші з вами діти, тому всі державні чиновники, які приймають будь-які державницькі рішення, фінансові рішення, які впливають на долю людей, вони мають перш за все бути покликаними. Ну, ви знаєте, тут є, звичайно, можна надумати собі іншого, тому коли, наприклад, буде державний чиновник красти і дивитися на дітей і казати їм візуально про це заради вас, дітки. Тому це теж варіанти. Але все-таки треба думати про покращення не тільки якоїсь конкретної сім'ї, а взагалі всіх громадян України. Добрий день, вітаємо вас в ефірі. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Та, це так. Ви в ефірі, назвіться, будь ласка. Це Сергій з Полтавщини. Я, напевно, якби був чиновником, повісив би яку-небудь репродукцію роботи Шевченка. По-перше, це красиво, як то кажуть. Ну, і це теж було б в певному сенсі патріотично. А можливо, якби у мене був хороший настрій, я повісив би власне серію портретів самого Шевченка, але не тих портретів, де він з такий суворий з бородою в шапці з вусами, а от якраз портрети з тієї виставки, котру в Києві порізали, ну, ви пам'ятаєте, сучасний Шевченко. Так, пам'ятаю. У різних сучасних... Пам'ятаю, так. В різних сучасних образах. От, на жаль, я забув, як називалася ця виставка. Я пам'ятаю, що її возили по різних країнах, а в Україні її порізав, ну, на превеликий жаль, активіст, про якого я завжди був хорошої думки, Юрій Хорт. Він ще з портретом Януковича відзначився свого часу. І, ну, іноді в нього бувало таке, що патріотизм трошки переважав над здоровим глуздом. Квантовий стрибок Шевченка, це називалася виставка. Угу. Дякую, ми вас почули. Я ще хочу згадати, от, можливо, там будуть пропозиції, або я іноді бачив якраз дуже величезну кількість, знаєте, такий певний іконостас, тобто величезну кількість ікон у різних державних чиновників, а це особливо, коли, знаєте, йде обшук і, відповідно, от показують, що там виявляється кілька старовинних ікон там стоїть у людини. Це ж не заважає, знову ж таки, не завадило людині судді або державному чиновнику красти. Тому не завжди портрети кажуть про цю людину, власне, що, наприклад, людина віруюча і красти не буде. Це, до речі, одна з заповідей. Добрий день. Вітаємо вас. Як вас звати? Звідки ви?
Добрий день, то Василь уже. Та ви вже в ефірі. Розумієте, коли людина стібається над Шевченком і то розказує, що то класно виглядає, той хлопчик хоча б прочитав пару віршів Шевченка на тій виставці. А він російською мовою розказував, який він розумний, адаптував Шевченка до свого дня. Чий би портрет ви повісили у себе в кабінеті? То що? Я кажу, чий би портрет ви би повісили в себе в кабінеті? Я би повісив карту України. Добре, почули вас. Це теж варіант. Мапа України – це завжди цікаво, принаймні географію будете знати. Ну, хто не знає. Це, ну, я чесно скажу, це цікаво думка. Добрий день, вітаємо. Алло. Будь ласка, прикрутіть ваш приймач. Да, добре, чуємо вас. Добрий день, це мене звуть Сергій, з Бердянська телефоную. По-перше, дуже імпонує те, що сказав сьогодні наш новообраний президент. Щодо того, що не треба більш вішати портрети президентів і таким чином намагатися виказати свою повагу або якийсь свій зв'язок із владою. Це по-перше. А щодо того, що я пропоную повісти, я повісив би сам би. Це якийсь з прикладів картин. Їх дуже багато, де ілюструється сюжет з Голодомору. Тобто я про те, що людина, в котрої влада в руках, вона має бачити очі, котрі постійно дивляться на неї з надією. Бо те, що було в радянські часи, ми так скажемо, це було в лапках, але то була влада. І то влада створила з нашим народом це. І я би хотів, щоб ми це пам'ятали, і щоб ці живі очі були таким собі, щоб постійно це напоминало. Нагадування, так. Я вас почув. Дякую, просто ви вимушені вже закінчувати. Час у нас підійшов до кінця. Ну і відповідно я знаю, що деякі, наприклад, нові вже чиновники вішують портрети Небесної Сотні в себе в кабінеті. Далі слухайте Дмитра Тузова. Для вас сьогодні працював я. Мене звати Михайло Шамалов. Нагадаю, що сьогодні о 20-й годині на радіо НВ слухайте інтерв'ю Святослава Вакарчука. Це буде програма «Покрив» з Сергієм Рахманіном. Також не пропустіть. Радіо НВ.